Ну що ж, друзі, вітаю всіх. На годиннику у нас 20:00. Це означає, що платформа емоційної підтримки Міністерства освіти і науки України виходить в ефір. І я її модератор Володимир Сражко, як завжди, з вами і бажаю вам гарного вечора. Власне, у нас сьогодні цікавий гість, який може розповісти не лише про власний досвід, але й поділитися багатьма дуже цікавими та корисними речами. Це Володимир Азовський. Він є політичним консультантом, бізнес-тренером, тренером освітнього хабу міста Києва та Української школи урядування. Володимире, вітаю тебе. Так, всім добрий вечір. Непростий вечір. Це таки 69-й день повномасштабної агресії і, відповідно, більше 8 років протистояння з нашим недружнім сусідом. Відповідно, треба щось з цим робити, якось жити. От, власне, про це і хотілося б з тобою поговорити, тому що ти пам'ятаєш, напевно, перші дні люди не думали, що це може тривати 69 днів. Об'єктивно, зараз ми бачимо, що це буде і ще тривати далі, і може і наступні 69 днів, а може навіть більше. Ніхто не знає. Але ми якось намагаємося жити в цих умовах. І перше, ніж ми перейдемо до теми нашого діалогу, я хотів би в тебе запитати, як взагалі твої 69 днів пройшли? Я знаю, що дуже насичено, і тому хотів би, щоб ти так два слова нам розповів про це. Так, насправді, несподівано мене застала війна. Я насправді думав, що вона буде, але думав, що буде вона трохи пізніше. Навіть почав готуватися щодо дозволу на володіння зброєю, щодо плавного такого вступу в тероборону, подав заяву на перевірку щодо судимостей, щоб довідку отримати. Але, в принципі, за два дні воно почалося. Як почалося? В мене якраз 23-24 лютого мав бути тренінг з кібербезпеки. Відповідно, кібергігієна для державних службовців, сертифікована програма в Українській школі урядування від ОБСЄ. 23-го я провів перший день і так думав, що от завтра буде ще один тренінг-день. Звісно, вже був надзвичайний стан, ще не воєнний, але, в принципі, ранок почався надто рано і не надто радісно. От якраз за півгодинки до цієї трансляції спілкувався з представниками Української школи урядування, і там згадували оті мої вранішні повідомлення, а чи буде сьогодні працювати Українська школа урядування, чи буде тренінг 24-го. От півдня це був дійсно такий хаос. Я сам насправді потрапив в такий стан, а що робити? Десь тільки під 10-ту ранку прийшло таке усвідомлення, що я є тут і зараз, і є, в принципі, дії, які треба робити. Тобто такі десь близько 3 годин були підвішені. Я намагався зрозуміти, що зараз робити, а багато людей це розтягли на дні, тижні. Тобто в кожного є своя історія, і в кожного є своє поняття того, що таке нормально, що таке комфортно, що з цим робити. І це дійсно, насправді, в цьому є нормальність. Те, що немає універсального сценарію і немає тільки правильних дій. Тут можна насправді згадати таку аналогію: війна судного дня в Ізраїлі і те, що Голден Мейер, прем'єрка Ізраїлю, тоді робила. Теж війна, начебто до неї готувалися, але не знали, коли вона буде. Але при тому всьому, мало хто знає, але була проведена одна така спецоперація в Ізраїлі напередодні війни, десь за тиждень. Всі парки, сквери по всьому Ізраїлю були освячені. Освячені для того, щоб якщо дійсно це буде такий великий конфлікт, буде багато жертв, щоб можна було їх поховати по всім іудейським звичаям, тобто на освяченій землі. Нічого собі. Відповідно, якби готуватися до найгіршого треба, але треба розуміти, що, скоріш за все, найгірше не буде, буде десь посеред.
Тому це як в економіці з сценаріями, так коли проробляється позитивний сценарій, негативний і там щось посередині, для того щоб ми могли бути готовими до найгіршого і розуміли, що робити в разі, якщо це таке все ж таки станеться. Правильно, така логіка. Так, насправді дійсно є такий позитивний сценарій, якого ми хочемо, але є той сценарій, який коли. А найгірше, що буде, якщо всі чорні лебеді прилетять, якщо нічого не вийде, і треба розуміти, що воно може бути. А насправді, якщо хтось вже розслабився і розпакував ті тривожні валізки з документами і грошима, не треба розпаковувати документи і гроші. А все інше, якби якщо ви зараз не знаходитесь на території, де ведуться активні бойові дії або поруч з цими територіями, то а може трошки призвичаюватися до життя, але документи, гроші і телефон заряджений – це ваш must-have, який у вас має бути. Тобто це от така річ, де розслаблятися не можна. Слухай, ну от якраз про це хотілося більше детально з тобою сьогодні поговорити, тому що з одного боку, у нас в рамках цієї платформи було багато в гостях психологів, і вони кажуть, що наша психіка, ну, по-перше, проходить певну трансформацію під час воєнних дій. І навіть якщо людина не була, ну, задіяна або не знаходилась в зоні конфлікту безпосередньо, як там мешканці Чернігова, чи Маріуполя, чи Києва та навколишніх міст, все одно це дуже сильно впливає, тому що це порушує наші плани, наші надії, сподівання, емоційний фон дуже сильно б'є, ну і так далі. Ну, я кажу навіть про найбільш такий лайтовий варіант, як може людина постраждати психологічно. І якщо на початку, там після першої реакції, там бій, біжи або замри, ми починали переходити в такі емоційні гойдалки певні, так, тобто слідкували за подіями з фронту, там сподівалися, що це скоро закінчиться, то зараз, ну, є певне таке емоційне плато, можна сказати. Коли люди, ну, або втомлені, і про це, здається мені, свідчить активність в Фейсбуці, яка почалася. Ну, я маю на увазі та, яка притаманна українським. Срачі через політику. Абсолютно точно, так. Хто правий, хто ні, хто там дороги будував, хто не будував, ну і так далі, все ми це бачимо, так? Перше. Друге, намагання сублімувати свою ненависть до росіян на своїх співгромадян. Така також історія є, так? Ну, тобто знайти винних тут всередині. Третє, ми бачимо, що деякі люди просто нічого не можуть. Тобто знаходяться в такому, можна сказати, депресивному стані. Ну, працеспроможність дуже низька і так далі. От, і також є один з варіантів для людини – це намагатися зробити вигляд, що нічого не відбувається, от про що ти почав казати, і просто жити, як, ну, як жилося. Тобто ходити на роботу, якщо вона є там, і зустрічатися з друзями і так далі. От питання – чи можна назвати цю стратегію або якусь з цих стратегій зараз адекватною? Тому що ми бачимо, що Ізраїль, він живе в стані, ну, майже постійної війни вже дуже багато років. І дехто апелює якраз до цього досвіду і каже, от Ізраїль же живе, ну і ми будемо жити. А інші кажуть, що як же ж то можна, якщо є війна, то не можна займатися своїми там справами, так? Потрібно, ну, там, волонтерити чи допомагати. От як ти вважаєш, як людям жити взагалі зараз? О, складне питання. Насправді, ми не маємо вказувати, як людям жити. Людина має сама визначити, як їй жити і які в неї є пріоритети. Ми трошки до цього далі перейдемо, але зараз взагалі важливо, що життя є нормальне, але не всюди, не для кожного. Тобто в нас є території, де насправді немає нормального життя. Бо там є ті орки, якщо ми візьмемо Херсонську область, якщо ми візьмемо Маріуполь, навіть більшу частину Харкова і Харківської області, там насправді немає нормального життя. І, в принципі, це та річ, яку треба усвідомлювати, що там інші реалії, і там, ну, зовсім інша ситуація. І, в принципі, така річ, я за ці дні війни від мирного життя до воєнного життя пройшов шлях і назад. Насправді був в добровольчому підрозділі Легіон Свободи, і з ним ми декілька міст Київщини звільняли від орків, і відповідно нам теж була така перед цим, добре, що перед цим, психологічна
підтримка. До нас професійні військові психологи приходили, і дуже така класна порада з трьох речей. Перше, треба врятувати себе, забезпечити свою безпеку. Перше. Друге, врятувати побратима. Тобто, коли ти зміг себе забезпечити свою безпеку, врятувати себе, подбати про те, щоб ти був у безпеці, треба думати про того, хто поруч, про побратима, як, ну, банально було не підстрелити у хаосі подій, але насправді це і більш до цивільного життя має значення, що перше подбаємо про себе, далі подбаємо про тих, хто поруч. Родина, друзі, сусіди. А вже далі третє завдання – це вбити ворога. Або в даному випадку, якщо ми до цивільного життя це будемо транспортувати так, це подбати про країну, подбати про економіку, подбати про щось таке глобальне, велике, про ту ж саму армію. Треба думати тоді, як допомогти армії, коли ти допоміг собі. Тобто, якщо людина не хоче виїздити з зони, де є обстріли, яка реально знаходиться під обстрілами, треба думати, чи дійсно те, що людина знаходиться в небезпеці, допоможе ще комусь. Якщо це не допоможе ні сусідам, наприклад, одна справа, якщо людина забезпечує ще їжею якихось стареньких сусідів або годує тих песиків-котиків, які залишилися без дому. Це одна справа. Але якщо людина просто не хоче будинок полишати, бо не хоче, щоб орки розірвали шмотки, розікрали, оті всі унітази повивозили, це вже інша, ну, зовсім інша справа. Я хочу тут підтвердження твоїх слів просто розповісти історію з мого, ну, скажімо так, не з мого життя, з життя моїх знайомих. 14-й рік, Донецьк, це був травень або червень, якраз Гіркін прийшов зі Слов'янська до Донецька і почалася, ну, почалися веселі історії про те, як там людей бізнес віджимали і так далі. Ну, тобто просто неадекватні люди з автоматами без нормального керівництва почали там створювати, ну, свій руський мір. І мої знайомі, вони мали там бізнес, мережу магазинів, і вони казали, що ми нікуди не поїдемо, бо будемо захищати свій бізнес. Це наш бізнес, ми тут маємо бути там і так далі. Ну, закінчилося все чим? Підвалом, просто фізично підвалом, тортурами і нам необхідністю сплачувати, ну, коротше, віддати майже свій бізнес. От і все. Тобто вони і бізнес не врятували, і ще і, ну, самі постраждали від цього. Питання, що ви можете захистити, якщо у вас немає там, не знаю, ну, ви ж не армія. Ну, якщо ви не армія, наприклад, а просто цивільна людина, яка не може бути продуктивним, як правильно сказав Володимир, то від кого, що ви можете захистити? Ну, якщо чесно так подивитися. Тому так, дякую, так, просто хотів подивитися, що таке було і раніше навіть. Угу. Насправді, дійсно, це от такі історії, що важливо подбати про себе, про свою родину. Якщо ви не можете на місцях допомогти в теробороні, допомогти у лавах воєнізованих підрозділів Збройні сили, Нацгвардії або щось інше, то не треба сидіти і чахнути. А можете, переїжджайте в більш спокійні регіони. Не обов'язково за кордон, не обов'язково. Обирайте для себе, де вам комфортно, і потім думайте, що ви можете зробити для оточуючих, і що ви можете далі зробити для країни. Наприклад, продуктивніше насправді, хоча там сміються про львівську тероборону, космодесант упакований, які там знаходяться, але це наш резерв. Хай люди, які не хочуть приймати участь в активних бойових діях, але хочуть долучитися до захисту країни, хай краще вступлять в тероборону або якісь ще такі парамілітарні структури Західної України і забезпечать безпеку своїх родин, які будуть разом з ними. Це буде набагато краще для економіки, набагато краще для нашої країни, дипломатії, оскільки не треба буде думати, як потім допомагати знаходити вивезених дітей у Росії. Це, тобто, важлива річ – подбати про безпеку себе,
своїх близьких, своїх друзів, а далі вже думати, що можна зробити для України. І далі кожен для себе вибирає. Насправді, от я не засуджую ні тих, хто залишився, ні тих, хто поїхав. Бо в кожного свій вибір, і насправді не треба себе ламати, бо це найгірше. Якщо хтось вважає, що він буде корисніший десь за межами України, насправді це теж нормально. В мене багато друзів, знайомих, які змушені були поїхати, але вони допомагають забезпечувати і підрозділи. Наприклад, в нашому підрозділі теж багато чого було від волонтерів, які у Польщі знаходячись, могли у Чехії знаходячись купити певну амуніцію, певно купити боєприпаси, яких тут не було в достатній кількості. І це найкраща допомога, яку людина може зробити. І так само імідж України. Тобто людина, яка з гідністю живе в тій самій Польщі, Німеччині, Італії, і показує, що Україна – це культурна нація, що наші люди дійсно поважають закони країни, де вони знаходяться, не порушують правила дорожнього руху, паркуються так, як потрібно, і не крадуть їжу в супермаркеті. Це вже говорить про те, що Україна – це легітимна країна, не той fallen state, про який каже нам Кремль, а це дійсно країна, яка поважає закони, і це дійсно люди, яким потрібно допомогти, які борються за свої права, за незалежність. Тобто це важливо. І відповідно це те, що життя нормальне, але не всюди, не для кожного. От в Києві, наприклад, ситуація така, що деякі люди все ще продовжують жити в метро. Це насправді вже є певна психологічна проблема, і цим людям вже в дійсності потрібна допомога. Бо та ситуація стресова, в яку вони потрапили, їх трошки зламала, і їм зараз комфортно бути в метро. А наскільки це нормально чи ненормально, це вже інша справа. Але от на кожного з нас війна впливає. І не кожен вже може жити тим життям, яке було до війни. Ну, деякі речі ми взагалі не можемо тепер уявити, які були 23-го, наприклад, лютого. Але от в мене знайомий, він зараз поїхав на схід воювати, оскільки вдома, коли він повертався з ротації, він не міг комфортно себе почувати, йому було вже ненормально. Його дратували рідні, дратували стіни, дратували домашні тварини. І він зрозумів, що йому комфортніше, йому правильніше і нормальніше буде зараз в одній з гарячих точок, щоб там бути корисним і там робити якусь справу. Ми можемо вже казати про такі кейси, як ти навів, що це вже ну, перші прояви ПТСР, посттравматичного стресового розладу? Так, насправді, ще в лютому, березні, коли були обстріли, зараз дату не пам'ятаю, але ми якраз з підрозділом проїздили поруч з телебаштою київською, коли в неї потрапив снаряд. Тобто був приліт ракети, і наш автобус був буквально в 70 метрах від точки прильоту. І та ситуація, як зреагували люди, як зреагували вже люди, які пройшли певну невеличку навіть підготовку протягом декількох днів, а це був ну, такий кейс досить цікавий. Це була паніка, люди взагалі не були готові, що таке може бути на Дорогожичі. Тобто на оболоні ок, але в Дорогожичі це якось вже трошки далі. І, ну, тобто головне це бути готовим до того, що може бути погано. Може бути погано, але життя продовжується, і в кожному моменті треба розуміти, що ми живемо, і треба знаходити щось, що може підтримувати. Наприклад, якщо ви зараз йдете там до магазину або знаходитесь навіть в окопі,
і біля вас є якась квіточка, треба просто подивитися на неї. Зрозуміти, що ви є тут і зараз. Якщо от сам в цей момент немає обстрілів, немає снайпера, який по вам працює, спробуйте милуватися тим, що поруч з вами. Просто зупиніться на 2-3 секунди і відчуйте, що поруч з вами є щось прекрасне. І, в принципі, для чого ви робите те, що ви робите, і для кого. Наприклад, для мене особисто великою підтримкою була дружина. Я знав, що я в теробороні для того, щоб захистити свою дружину. А навіть коли в Ірпіні, наприклад, не було зв'язку з дружиною, бо літали над нами дрони і відслідковували зв'язок і по зв'язку наводили на нас снаряди, то я знав, що мене чекає вдома дружина, і я маю виконати завдання, але повернутися до дружини, щоб далі продовжувати життя, яке воно б не було. Це важливо. Тобто є певний процес, час йде в одному напрямку, і треба все, що пройшло, розуміти, що воно вже скоїлось, і треба думати, що з цим робити. Тобто подія є, ми тут і зараз усвідомили, що подія відбулася, але тепер що ми будемо з цим робити? Тобто не думати про проблему, а думати про те, що робити далі. Це важливо. Тут насправді ти казав про квіточку, так? Ну, взагалі про історію, яка може, ну, тебе підтримати, бути певним якором, як в психології це називають, психологічним. Я бачу зараз такий тренд, доволі, ну, можна сказати, цікавий і сумний разом з тим, що люди, знаєш, вони просто, ну, багато людей не дозволяють собі радіти. От в буквальному сенсі цього слова, що не можна радіти, не можна там сміятися багато, ну, і так далі. Тобто, знаєш, як певне блокування проявів позитивних емоцій, можна так сказати. От чи нормальне це взагалі явище таке, чи не зовсім? Насправді не зовсім. А чому? Ми знову таки, перше, це вберегти себе або подбати про себе. Згадаємо піраміду Маслоу. Є фізіологічні потреби. Ми поїли, намагаємось, коли ми можемо поїсти, поїсти. Коли ми можемо попити, попити. Коли ми можемо поспати, поспати. Неважливо, якщо у вас графік зайнятості дозволяє, як тільки ви можете щось з цього зробити, робіть. Тобто, навіть якщо ви зараз на передовій, нормальні зараз вам психологи мають сказати, що є можливість відпочити, відпочиньте. Якщо ви можете присісти, присядьте, заземліться. Тобто ви маєте свою п'яту точку, свою спину, якось до чогось більш-менш твердого прилаштувати, щоб ви відчули, що у вас є підтримка знизу, у вас є підтримка позаду або збоку. Банально, ви можете навіть стати, якщо, наприклад, в окопі є там хвилина якась вільна, ви можете стати спиною до свого товариша. Особливо, якщо в бронежилеті, це така буде жорстка підтримка, скажімо так, але ви відчуєте, що ви вже якось не просто одні в полі. Це важливо. Друге, максимально забезпечити свою безпеку. Знову таки невеличкий каламбур, але все, що ви можете зробити, щоб убезпечити себе, робіть. Якщо ви вважаєте, що вам потрібен запас води, зробіть його. Якщо ви вважаєте, що вам потрібно зараз виїхати з того місця, де ви знаходитесь, робіть це. Якщо ви вважаєте, що вам безпечніше бути чи в підвалі, чи в коридорі, будьте там, де ви думаєте, що вам безпечніше. Звісно, є певні поради, це вже можна довго про це казати, але забезпечити максимально збереження власного життя і здоров'я. І відповідно далі зрозумійте, хто поруч з вами.
Якщо ну зараз насправді дуже багато таких знайомств на війні, багато людей одружуються. Надто нещодавно людина, з якою я у підрозділі був, от, одружився хлопець. Це було таке дуже скромне весілля. Вони просто розписалися, фоточки виставили, але це дійсно такий приємний момент, що життя продовжується. Тобто треба розуміти, що поруч з вами є теж люди, і ви потрібні собі, і ви потрібні іншим. Навіть глистам всередині вас, якби це не звучало так. І відповідно ви маєте поважати себе, що ви є особою, ви дійсно розумієте, що ви в країні, яка про вас намагається дбати максимально і підтримувати, і відповідно ви з повагою маєте ставитись до інших. Чим відрізняються орки, чим відрізняються наші, в нас люди допомагають своїм сусідам, своїм родичам. Наші солдати годують песиків, а не їдять їх, як орки робили в Київській області. Відповідно, далі це якраз ті няшечки, які допоможуть вам відчути радість моменту. Весна ж все-таки, якщо ви не алергік. Якщо алергік, то знову-таки спочатку про безпеку від алергії препарата, потім вже квіточки, котики. І далі, відповідно, от весна, природа вже розквітає, немає того холоду, який був. Це вже добре. Відповідно, вже не треба думати, що ми замерзнемо. Можна трошки, тут от можна розслабитись. Таке от сонечко, але якщо ви чуєте повітряну тривогу, розслаблення закінчується. Сьогодні, на жаль, не одна була. І далі такі дві речі – це ви маєте зрозуміти, хто ви є. Ви є просто якби комбатант, не комбатант. Тобто, відповідно, якщо ви є цивільною особою, ви маєте розуміти, що коли ви забезпечили себе, забезпечили безпеку своєї родини, вам треба десь жити, вам потрібно на щось жити, і вам потрібно розуміти, що ви можете зробити для інших, для своєї країни. А тут вже така річ, що дійсно, якщо ви соромитесь того, щоб піти у перукарню, підіть у перукарню. Якщо у вас є на це гроші, чому? Перше, це ви таку собі зробите естетичну потребу задовільнити. Те, що у вас нарешті буде красива зачіска. Або якщо нігті, не обов'язково їх красити, але манікюр жінки робіть. Оскільки це дійсно естетично. А по-друге, це допоможе вам убезпечитись від того, що ніготь може зламатися, під ніготь може щось потрапити. У волосі може кліщ бути. Наприклад, сьогодні з мене дружина вже кліща знімала. Тому, насправді, от більш зручна зачіска, нормальний манікюр – це ваша і безпека, і естетична потреба. Раз. А з другого боку, той, хто вам зробив манікюр або зачіску, він теж потребує грошей, він теж платить податки. Або навіть якщо він зараз не може платити податки, але він піде в магазин і щось придбає, банально придбає воду, хліб, придбає якусь ковбасу або курку якусь. І це дійсно буде підтримувати економіку. Ви перше допоможете людині протриматися певний час, навіть якщо це сфера послуг, або намагайтеся насправді зараз відвідувати ті заклади, які працювали або намагаються відкриватися. Підтримуйте економіку, підтримуйте і малий бізнес в першу чергу. Це важливо, оскільки це фактично такі групи самопідтримки, і це те, на чому в даний момент буде будуватися економіка.
Ну, в принципі, ми з дружиною прийняли таке рішення стосовно бойкоту деяких торгових мереж, деяких виробників. Не буду казати, яких саме, але тих, які не пішли з російського ринку. Це наш так. вибір, але кожен робить вибір для себе. Вангую, що дві з цих торговельних мереж, їхні головні офіси знаходяться десь між Ла-Маншем, напевно, та Середземним морем, так, десь там? Ну, якось так. Ну, давайте не будемо, все-таки є українські офіси і теж працівники, які працюють в Україні у цих компаніях, і хай вони працюють, поки є така можливість. Бо це теж підтримка людей і підтримка тих самих управлінців, які тут є. Бо ну, всі ми чули про такі історії. І відповідно ми можемо відчувати сором. Але сором за що? А якщо ми перше не допомагаємо ворогу, тобто не зливаємо місце розташування нашої армії, не користуємось відеореєстраторами, не публікуємо певні пости підтримки там невідомо чого. Це вже те, за що ми не можемо відчувати сором, бо ми не робимо нічого поганого. Але при цьому важливо ще дотримуватися банальних законів та банальних речей з етики, тобто етично поводити себе. Зараз найбільш актуальне – це природнє право. Оті 10 заповідей, або в кожній релігії є такі норми, які дозволяють розрізняти, що то є людина, то є не людина. Відповідно, треба бути людиною. Якщо ви ведете себе як людина, вам вже не має бути сором. Тут теж такий невеличкий момент. Все-таки я тренером з кібербезпеки, відповідно, фільтруйте медіаконтент, який поруч з вами є. Якщо ви побачили певні групки, де вам кажуть, скиньте фоточку пасочок або ще чогось, і там не треба цього робити, оскільки є можливість, що такі групки перетворяться на певні більш помийки інформаційні, і потім будуть вам певні інформаційні вкиди робити. Це перше. Друге, якщо ви побачили телеграм-канали, які проповідують невідомо що, або якусь паніку сіють, є відповідні інструменти від Служби безпеки України, якими треба користуватися і повідомляти про них. І ці всі канали будуть закриватися відповідно. Якщо ви побачили, що хтось каже, все пропало, не треба вступати в дискусію з тими людьми. Або вас намагаються втягнути в таку контрпродуктивну дискусію, хочуть зіграти на ваших емоціях, хочуть показати, що тут є неадекватні люди, які не вміють контролювати себе. Тут я хочу в підтримку твоїх слів додати одну річ. Ми спілкувалися з Олександром Ткаченком, міністром культури і інформполітики, нещодавно. І він казав, що зараз взагалі у них головна методичка цих ботів, російських, я маю на увазі, ну, створювати певні провокації інформаційні, щоб люди включалися. Причому вони можуть бути як українською мовою під гаслами там надзвичайного патріотизму, так і російською. Ну, тобто, наративи можуть бути які завгодно. Завдання людини включити в цей діалог, розпочати його зі своїми меседжами. Тому так, краще люди взагалі не включайтеся в ці історії, на що вони потрібні. І ще історія про те, як працюють ці телеграм-канали. Хочу навести приклад український, ну, тобто нашого спротиву інформаційного. Знайомі мої працюють в одній дуже відомій IT-компанії, не буду називати, що це за компанія. Ну, в общем, вони купують російські телеграм-канали патріотичні. І так потрохи. Такий порядок денний створюють. Ну, розумієте, про що я кажу, так? Тобто, насправді росіяни роблять те саме у нас, з нашими телеграм-каналами. Тому будьте дуже обережні, навіть якщо там тризуб і написано «Вбий москаля», то це зовсім не означає, що це адекватний український контент. Насправді. Тобто, треба бути пильним.
і відповідно інформацію краще отримувати з офіційних джерел. А впевніться, що це все таки офіційна Facebook, Instagram, Twitter того самого Генштабу або тієї самої посадової особи, що то є канал Геращенка або ще когось, а не підробка під цей канал. Багато способів перевірити, Google вам в допомогу, але насправді шукайте позначки, зазвичай є позначки верифікації в соціальних мережах, які дозволяють перевірити, що це дійсно саме те джерело, і є сайти певних державних структур, на них є завжди посилання на соціальні мережі офіційні. Це важливо. Бо є в Фейсбуці багато акаунтів типу Зеленський, але не так багато того, чому можна вірити, і що не буде сіяти пропаганду і контрпропаганду. Насправді важливо, що ви потрібні там, де ви знаходитесь. Тобто, якщо ви знаходитесь в інформаційному просторі, зараз дякую всім, хто слухає нас в цьому ефірі, ви маєте знати те, що інформаційна війна триває, і ви є фактично солдатом інформаційної війни. Тому знаєте своїх родичів, друзів, знайомих з Росії, скажіть їм, яка є насправді правда. Якщо ви знаєте, які є сепаратистські канали за допомогою чат-ботів офіційних, блокуйте їх, повідомляйте про них. І головне, не сійте паніку і не піддавайтесь на провокації. Якщо певна новина викликає у вас емоцію, якщо ви бачите провокативний заголовок, так званий клікбейт, це такі речі, які мають вам стати таким тригером, дзвіночком, що вами хочуть маніпулювати. Ну, навіть на тій самій Укрправді або інших більш-менш нормальних джерелах є теж клікбейтівські заголовки, трошки маніпулятивні, інколи зустрічаються. Тому себе перевіряйте, зловили себе на емоції, зупиніться і подумайте, чому хтось хоче цю емоцію від вас отримати. І от не соромтеся бути собою, не соромтеся подбати про себе. Якщо у вас болить зуб, підіть до лікаря. А насправді, якщо у вас є будь-які медичні проблеми, одразу звертайтеся до лікаря. Чому? Перше, ми не знаємо, яка ситуація буде завтра. Можливо, війна закінчиться за 2 тижні. А можливо, буде тривати декілька років. Ми цього не знаємо. Чи будуть функціонувати лікарні, поліклініки, чи буде ваш стоматолог працювати, який поруч з вашим домом, якому ви довіряєте, ви теж не знаєте. Тому якщо у вас є можливість звернутися до лікаря і вирішити свою проблему, але справжню проблему не придумано, а яка ви розумієте, що це ваш ненормальний фізіологічний стан. Зверніться до лікаря, і це важливо. Бо перше, ви подбаєте про свою безпеку, раз. Друге, у разі, якщо вам потрібно буде евакуюватися кудись, ви подбаєте про безпеку інших людей і оптимізуєте процес переміщення. Третє, якщо ви кудись вирішите переїхати, вам буде там важко отримати якісну медичну допомогу, оскільки там теж будуть люди, які проживають в тій місцевості, теж захочуть планові або екстра планові речі зробити. І відповідно, це те, що подбати про себе, що можна жити життям. Якщо ви думаєте, що нормальне життя – це піти, наклюкатись, сісти за кермо машини і якось їхати через подвійну сплошну на цих пішохідних переходах розвертатися, то це вже інші речі, і насправді камери автофіксації працюють.
Вони трошки просто не працювали перший місяць, але тепер вони працюють із запізненням, але штрафи проходять. Пам'ятайте про це і залишайтесь людьми. Важливо зараз шукати ті можливості, які ви маєте тут і зараз. Тобто, якщо ви можете працювати, у вас є робота, працюйте. Якщо у вас немає роботи, але у вас є присадибна ділянка, і знову таки, якщо ви не знаходитесь в тих регіонах, де ведуться активні бойові дії, або десь 50 кілометрів від цих територій, оскільки, в принципі, 50 кілометрів – це більш-менш адекватна відстань прольоту, такого гарантованого прольоту з чогось небезпечного. Я не кажу там про точку У, щось таке, я кажу про більш розповсюджені системи залпового вогню, артилерію, або якийсь раптовий прорив. Тому от на цій присадибній ділянці посадіть город. Або є така от навіть програма державна, тепер вже сади перемоги. А нам щось треба буде їсти, нам щось треба буде зимою ті самі консервації жувати, якийсь хліб, картоплю треба буде робити про запас собі. Бо добре, що ми не є тими країнами, які залежать повністю від зовнішнього постачання, але в нас багато плодючих регіонів зараз відрізані від можливості проводити нормальні сільгоспроботи, а також наші окупанти забирають врожай, насіннєвий матеріал, техніку, яка потім в Чечні не працює. Бо намародерили невідомо що. Тому можливості є. Якщо ви втратили роботу і працювали офіційно, стаєте на йдете в центр зайнятості, стаєте на облік як безробітний, і це перше допоможе державі знати, що вам потрібна допомога, а друге, у випадку, коли робота з'явиться, допоможе вам її отримати. Тобто, якось це була ще до війни така річ, як безпековий форум для молоді, там всі розробляли проекти. Один з проєктів, який ми розробляли, це «Маєш проблему, скажи про це». Тобто, якщо ви маєте якусь проблему і про цю проблему не знає той, хто може допомогти її вирішити, то ви з цією проблемою один на один залишитесь. Наприклад, вам треба швидко відремонтувати машину, щоб мати змогу діставатися на роботу, щоб кудись поїхати, зайдіть в чатик ОСББ і спитайте, в кого є, можливо, гума. Навіть краще поїхати, якщо у вас пробите колесо на зимовій гумі і кудись просто доїхати, де буде сервіс, чим не мати змогу виїхати. Якщо у вас є необхідність в чомусь, попросіть когось, а потім віддячити, як буде можливість. І це те, з чого ми маємо стартувати, і де ми б не знаходились, розуміємо, що якщо ми є у безпеці, якщо наші родичі, знайомі є у безпеці, ми маємо перше шукати можливості для себе, для свого розвитку. Якщо вам зовсім ви втомилися від новин цього, боїтеся, не дивіться тоді так часто новини. Дивіться один раз на добу, а ввечері Арестовича, хай заспокоює. Це теж нормально. Якщо вас лякають новини, дивіться один або два рази на добу, в певний час їх. І це перше зменшить ваш рівень стресу, друге дозволить вам більш об'єктивно дивитися на речі. А вільний час присвятіть собі, присвятіть пошуку можливостей і займайтесь саморозвитком. Хотіли зайнятися спортом? От вам нагода почати з якихось розтяжок, почати віджиматися, бо якщо вже війна є, треба бути готовим. Якщо буде якась мобілізація додаткова, треба бути готовим до того, щоб захищати країну або
бути готовим швидко речі погрузити, кудись поїхати. Краще, щоб все-таки цього не довелося, але подбайте про себе, про оточуючих і не соромтеся жити життям. Підтримуйте тих, хто поруч з вами, чим можете. Якщо у вас є зайві продукти, наприклад, в них строк придатності скоро завершиться, спитайте, може комусь немає чого їсти. Зараз не час щось викидати, діліться, підтримуйте малих виробників, малі підприємства, намагайтеся користуватися тими сервісами, які залишилися працювати, і шукайте альтернативу таким сервісам, які, в принципі, можуть або мати для вас шкоду, якщо це з приводу і безпеки даних, шкоду, якщо не своєчасно, наприклад, логістика, і є зараз певні шахрайські схеми, тому перевіряйте, і все буде Україна. Супер, це ще хотів сказати щодо саморозвитку. Андрій Длігач сьогодні написав пост, мені дуже він зайшов, він каже, що українців є всього декілька місяців для того, щоб згадати англійську мову. Так, не тільки англійську, бо зараз вже Велика Британія не в Євросоюзі, а ми скоро станемо офіційно кандидатами на членство. І відповідно нам треба знати європейські мови. Не тільки англійську, а вчіть. Можете починати з польської, можете починати з французької або німецької. Але вчіть мови. Є якраз цікавий проєкт від освітнього хабу міста Києва з так. Вивчення іноземних мов. Lingua Skills. Тому розвивайтесь і намагайтеся жити найбільш повно кожну мить, бо життя триває, і ті упущені можливості побути з рідними, побути з вашими домашніми улюбленцями і помилуватися тим, що поруч з вами, це безцінно. Ви тут і зараз, відчувайте, що є коло турботи, коло впливу, ви не на все впливаєте, а те, на що ви не можете впливати, відпустіть і, в принципі, не соромтесь жити. А далі є в кожного етичні норми, ну і якось так. Ну, не соромтесь жити, мені здається, на цьому потрібно і завершувати, тому що це та максима, яка має бути, напевно, у кожного зараз в голові, в першу чергу. Володимире, дуже дякую тобі. Класні поради, класно все розклав по поличках. Сподіваюся, що ті люди, які нас бачили сьогодні, які дивилися і будуть дивитися пізніше в записі, вони все ж таки почують тебе, нас і будуть жити життям. Тому що життя воно завжди перемагає, врешті-решт. Бажаю всім мирної ночі, мирного вечора і бути в безпеці. Дякую. Дякую всім. Дійсно безпеки і все буде Україна. Все буде Україна.